Ганьба! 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 Ганьба Медведчуку! Ганьба! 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 Путін геть з України! Ганьба! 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 Друзі, наступний виступ буде від Ірини Ключковської, кандидатки від партії «Голос». Прошу. Привіт, друзі! Дякую, що прийшли. І я знаю, що нас чують працівники телеканалу News One також. Ті працівники, які сьогодні під тиском цензури. Ті працівники, які не йдуть з каналу, тому що їм нема куди йти працювати. Їх змушують робити те, що вони не хочуть. Я впевнена, що їх там так багато за цими стінами. Їх зараз змусили від нас закритися, шарики, вони зачинили всі місця, щоб не чути нас. Тому що їхні власники, керівники вимагають від них не вступати в діалог з нами, а вступати в діалог з агресором. І тому партія «Голос» іде до парламенту, щоб захистити журналістів від цензури їхніх власників, щоб ті, хто користується нашими досконалим законодавством, своїми політичними зв'язками і домовленостями, як це робить Медведчук, і робить це останні 5 років.